Замучив кашель? Маєте бронхіт? На допомогу прийде фіточай ісландський мох. Ісландський мох – це народні ліки при захворюваннях легенів, проблем з нирками та сечовим міхуром. Кислоти, що містяться в ісландському моху, мають дію антибіотика. Також ісландський мох – це м'який антимікробний та заспокійливий засіб, який заспокоює роздратовані та запалені слизові оболонки. Ісландський мох застосовується для лікування запалення рота та глотки, а також для лікування застуди, лихоманки, сухого кашлю та бронхіту. Зварений на молоці ісландський мох застосовується в якості тонізуючого напою для людей, які важко перехворіли. Для замовлення переходьте за посиланням в описі сторінки або пишіть в приватні повідомлення.